Небезпечна прогулянка. Громадські активісти у Івано-Франківську б'ють на сполох. Більшість ігрових майданчиків у місті не відповідають техніко-експлуатаційним нормам. Останній інцидент – на Гуйдалці травмувалася маленька дівчинка. Її мама Надія Піщак зауважує, майданчик новий, його змонтували цьогоріч. Така гойдалка-пружинка. Вона туди залізла, начебто ззовні все було справне. Вона туди вилізла, два рази катнулася, причому перед тим каталися діти. І впала на спинку, на голову, травмувалась, дуже сильно настрашилась. На наступний день на ніжці була гематома. Я сама лікар, в травмпункт не їздили, надали вдома допомогу, заспокоїли, ніби нічого страшного. Але дитинка настрашилась. Ті, які є аварійними, ті, які є небезпечними, або якось закрити їх, щоб діти не могли там травмуватись, або відремонтувати їх найближчим часом, щоб вони були придатними для того, щоб діти там могли проводити час. І наступний такий якби важливий момент, ми б хотіли все ж таки закликати і владу, і батьків, і всіх учасників, ті, які дотичні до встановлення нового ігрового обладнання, встановлювати його якісним. Провести аудит усіх дитячих майданчиків закликають громадські активісти. Також кажуть, варто облаштувати нові ігрові зони згідно із відповідними нормами. Для обговорення даної проблеми запросили фахівців із різних сфер. Як приклад, орієнтуються на німецьку модель. Коли виробник дитячий майданчик складає, він мусить гарантія для це брати. Це залежить, наприклад, є дві категорії. Це категорія 1, це такі майданчики, бюджетний варіант, там де 5 років гарантія дає. Є такі індивідуальні дитячі майданчики із високої якісні дерево. Тобто ми робимо з дерева, що достоє, так поскажу. Ми даємо 15 років гарантія на наші дитячі майданчики. Це означає, один раз на рік один працівник від нашої фірми їде на об'єкт, контролює і дають протокол тих огляд. Безпека, зручність, доступність та креатив на цих нормах під час спорудження ігрових майданчиків наголошують фахівці комунального департаменту. Акцентують увагу на використанні природних матеріалів. Щоправда, досвід місцевих комунальників у спорудженні майданчиків невеликий. Такий дитячий майданчик повинен бути, щоб було однаково цікаво не тільки діткам, по-перше, якоїсь вікової однієї категорії, а й діткам різних вікових категорій, щоб там могли знайти для себе зацікавлення всі, хто туди приходять. І це не тільки дітки, а й батьки також. Бо часто ми, коли говоримо про дитячий майданчик, ми думаємо в уяві тільки про діток. А якщо дитячий майданчик, де граються зовсім маленькі дітлахи, то треба подумати, де батькам знаходиться в цей час. Їм теж хочеться десь присісти, мати якийсь там елемент елементарний, якусь там лавку, де можна присісти, мати якийсь тіньочок над головою. Дуже корисно розділяти дітей по віку. Старших діток 12-16 років, дошкільнят та дітей молодшого та середнього віку. Це перше. Друге. Є обов'язковий перелік дитячих елементів благоустрою, який повинен бути присутнім на дитячому майданчику. В першу чергу, це є м'які види покриття. М'які види покриття – це є піщане, ущільнене піщане на ґрунтовій основі або на гравійній крихті, м'яке гумове або м'яке синтетичне. Штучна трава по бетоні – це не м'яке покриття. Першою іде мама. Перед кожною прогулянкою батькам варто перевірити, наскільки безпечними є ігрові елементи. А ще проінструктувати дітей, як поводитися на ігровому майданчику. Певні застереження є і щодо підлітків. У нас в дворі дуже старий майданчик уже, і я як мама свою дитину туди не пустила. На ті качелі, які були просто відірвані, там якісь частини качелі були відірвані. Ми просто туди дітей своїх не пускаємо, але там катаються підлітки, за ними ніхто не дивиться. І це є, я вважаю, небезпечно, тому що підлітки, вони ж такі, взагалі, як це, безпечні, говорять російською. Вони не дивляться, що ці качелі поломані, і там реально може статися якась біда. Коли ми приходимо з дітками на дитячий майданчик, є три прості правила, які ми теж повинні дотримуватися. Перше, одягаємо дітей правильно, оглядаємо майданчик, і попереджаємо малюка, тобто спілкуємося з дитиною, коли вона йде гратися в пісочницю, що кидатися пісочком може бути небезпечно. Максимально природньо фахівці радять розумно планувати дитячий простір. Варто орієнтуватися не на яскравість, а зручність та безпечність. А при нещасному випадку одразу ж звертатися до медиків і балансоутримувача. Оксана Семко, Оксана Дудій, Михайло Тімаков. Новини на Фежі.